Щороку світова спільнота відзначає День боротьби з інсультом. Всесвітня організація охорони здоров'я прирівняла це захворювання до глобальної епідемії. За даними Української асоціації боротьби з інсультом, патологію судин головного мозку щороку діагностують у понад 140 тисяч осіб, понад третина з них – працездатного віку. Для боротьби з найважливішою медико-соціальною проблемою сучасного суспільства на Закарпатті законтрактовані 9 медичних закладів, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. На базі обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології, що у 2020 році запрацювало спеціалізоване відділення цереброваскулярної патології. Тут лікарі одним із перших в країні почали виконувати відкриті мікроскопічні втручання на судинах головного мозку. Центр зможе допомагати пацієнтам із гострим ішемічним інсультом. Цей метод лікування дозволяє розширити терапевтичне вікно при інсульті від 4,5 годин до 12, а у певних випадках – до доби. Але навіть попри успіхи та передові можливості наших медиків, не варто забувати, що особисте здоров'я у наших руках. І профілактика захворювань залежить від наших дій, рішень і способу життя, наголосив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.